У кримсько-татарській родині Джамала Джамхірова 8 жінок. Дружина Гульнара і 7 доньок. Із перших днів окупації Криму сім'я перебралася на Львівщину, де сьогодні мешкає у зйомній однокімнатній хрущівці. Батько довго не роздумував. Завершив усі справи в Криму і пішов у військкомат. Пішов до воєнкомату Дрогобицького. Добрий день, я хочу на війну, хочу повоювати. А ви хто такі? Ну, показую паспорт, документ, все. Опа, так ви ж кримський там. У вас ціле відділення дітей піхотного. Я кажу, ну то ж дівчини, що ви? Ну давайте, ну ми там не можемо, то-то. Я кажу, давайте я пишу заявлення добровольцем. Ну для мене це ж, я чесно відкрився, це не перша війна. Перша була ще в Таджикистані, це 92-й, 93-й рік. Вот. Ішов із чистим серцем, бо Україну вважає своєю батьківщиною. А сім'ю залишив на волонтерів, які допомагали у всьому – від меблів до пачки солі. Зрештою, був певний – його кохана сильна і впорається з усіма труднощами. Хоча інколи телефонував, сміється, аби проконтролювати. Раз позвонив доженьки, ну як ви там? Так кричить, ой, у мене того там, ой, там треба полку забити. Ну от зараз, говорю, я всі діла брошу, приїду, тобі і полку заб'ю. От так. Ну і а таких прикладів дуже багато, чисто по мелочовці. Що ж ти робиш, говорить, іди, свиню покормила, так, так, іди корову подаї, все окей, все хорошо, скоро буду. Іноді я сам вже відключав, думаю, все, ну там, думаю, ну що ж ти ж... Розберешся. Ну, слава Богу, що хоч наші жінки от, тримаються. Та й взагалі всі жінки молодці. Мужчина слабіє жінки, якщо так взяти. Жінка виносливіше. Щоправда, навіть в уже знайомій атмосфері Джамал таки сумував за рідними. А ще дужче хотілося скуштувати домашньої їжі. Ну що, ребята, от вона наша доблесна 10-та рота. Приїхали, було... Приїхали, було зелено, уїжджаємо холодно. Донечки Джамала не могли дочекатися тата, готувалися до дня приїзду. І сьогодні, коли рік війни позаду, Джамал гордий, що малеча говорить українською. Називає домом саме ту країну, за яку він стояв на смерть. Ми дуже скучили і дзвонили татові кожного дня. І розказували, що ми робили за день, і казали, що дуже скучили, і я навіть не могла трошки спати. Любіть Україну, як сонце любить, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. З гордістю іноді думаю, хорошо, що він пішов, тому що мужчина должен, хоч і 7 дітей, дівчонки, но если не мужчины, кто будет защищать? И как мы вот в 93-м году приехали в Крым, и я никогда не забуду, и землю, и детьми Украина нам помог. Как вот глаза закрыты, вот так сидеть, как ни в чем не бывало, как наши некоторые. Украинский хлеб ели, украинские деньги получали, землю получали. Как вот сидеть, ну не могу я так, например. И он также. Это дети.